І зараз до нашого ефіру приєднується Ігор Жовкова, це заступник керівника Офісу Президента. Я вітаю вас, пане Ігоре. Добрий день. Пане Ігоре, як вважаєте, вслід попередньому сюжету питання, коли відбудеться наш парад перемоги і де він буде, на Хрещатику чи, можливо, на Красній площі? Він точно відбудеться дуже скоро, адже наша перемога дійсно настане дуже швидко. Він, безумовно, відбудеться на Хрещатику, точно. І він буде більш, скажімо так, серйозним, більш змістовним. І там точно буде велика кількість іноземних лідерів. Деякі з тих, які були вже, наприклад, і вчора, і сьогодні в Києві, точно на нього прибудуть. І далі про тих, хто допомагає нам наближати нашу перемогу. Європа зараз активно домовляється про 6-й пакет санкцій проти Росії. Раніше ви казали, що без нафтового ембарго цей пакет не матиме сенсу. Але палкі дебати точаться якраз щодо ембарго. Угорщина, наприклад, упирається давно, а сьогодні стало відомо, що Болгарія вимагає для себе якихось винятків, погрожуючи заблокувати ці санкції. Як по-вашому, чи вдасться Європі домовитися? І якщо нафтове ембарго все ж ухвалять з винятками, наскільки сильно це може вплинути на ефективність цих санкцій? Дійсно, я можу підтвердити, що шостий пакет без нафтового ембарго, він не потрібний буде Україні, тому що це одна з основних санкцій, яка має бути запроваджена вже сьогодні, і вона дійсно має давати миттєвий результат. Ви назвали декілька країн, там ще є декілька країн, які, скажімо так, мають інші думки, ніж більшість членів Європейського Союзу. Але ж ми чуємо завжди з Брюсселю про єдність, єдність позиції держав-членів ЄС відносно усіх питань. От тому така єдність має бути і відносно санкцій. І повірте, дискусії тривають прямо зараз, в ці хвилини, в ці години. Дискусії на різних рівнях працюють і посли держав-членів ЄС в Брюсселі між собою спілкуються. Урсула фон дер Ляйн, яка сьогодні мала відеорозмову з президентом України, також пообіцяла докласти своїх зусиль для переконання у необхідності таких санкцій, для переконання деяких держав, лідерів деяких держав. Інші держави-члени, які переконані, працюють з цими державами. Тому ми сподіваємось на позитивний результат. Безумовно, таке ембарго потрібне. Безумовно, воно має бути, має містити якомога меншу кількість винятків, або в ідеалі, це позиція України, не містити їх взагалі, адже кожен виняток дає ще більше шансів Російській Федерації заробляти грошей, євро, доларів, які вона витрачає на свій військово-промисловий комплекс, щоб вбивати українців. Але якщо будуть такі винятки, то вони все ж таки послаблять, да? Я так розумію. Ну, я вам нагадаю, що і в п'ятому пакеті попередньому були винятки, наприклад, щодо вугілля, там був відтерміновуючий період введення таких санкцій. Безумовно, вони послаблять, але ми з вами знаємо, що цей пакет точно не буде останнім. Це ще не весь перелік санкцій, які Україна потребує для того, щоб послабити Російську Федерацію. Тому вже сьогодні і президент України, і інші офіційні представники України говорять про наступні пакети санкцій і більш широкий перелік таких санкцій щодо Російської Федерації. Точно такі пакети будуть. Президент США Джо Байден сьогодні підпише закон про ленд-ліз для України. Десь о 21:45 за Києвом очікується. Багато людей чули цей термін у прив'язці до Другої світової війни. Але не могли б ви пояснити нашим глядачам його значення? Адже Америка і так нам постачає багато зброї і іншої допомоги. Яка різниця, що зміниться після сьогоднішнього вечора? Зміняться темпи, адже механізми ленд-лізу, там дійсно багато нюансів і механізмів, дійсно і вперше такий механізм Штати використовували під час Другої світової війни, от бачите, довелося зараз і використовувати. Це обладнання, яке буде дуже швидко постачатися в Україну, воно може постачатися різними способами, його навіть можна віддавати в оренду тій країні, яка воює. І потім, якщо частина цього обладнання знищена, ну, значить, вона відмінусовується і не потрібно повертати за це якісь кошти чи якимось чином компенсовувати. Тобто, дійсно, це буде те ж саме військове обладнання, яке потребує Україна. Перелік в Сполучених Штатах Америки знають, і вони дійсно вже почали постачати саме той перелік, який нам потрібен. Продовжують його постачати в рамках ленд-лізу, як і в інших рамках. Тобто це не означає відміну інших механізмів поставок, але оскільки Україні потрібно дуже швидко і дуже багато такого озброєння, то дійсно механізм ленд-лізу лише його спростить, такий процес, і зробить більш швидким. До речі, Байдена багато разів запрошували в Київ, але він, на відміну від багатьох інших лідерів, досі не приїхав. Навіть його дружина вже побувала в Україні. Що стримує, на вашу думку, американського лідера? Чому цей візит, до речі, вважають таким важливим?
Ну, напевно, що стримує президента Байдена, доцільніше спитати у самого президента Байдена. Ви бачите, що досить багато американських високопосадовців вже побували в Україні, і державний секретар, секретар Стані Вороди, і пані Пелосі. Тому я думаю, що і впевнений, що такий візит дійсно відбудеться. А важливо він тому, що Сполучені Штати Америки – це дійсно один з наших найбільших, найпотужніших партнерів, які нам сьогодні допомагають. І ви бачите, що ті партнери, які нам найбільше допомагають, вони поступово відвідують Україну. Тому, безумовно, впевнені в тому, що президент Байден дуже скоро також буде в Києві і зустрінеться з президентом України особисто. Взагалі, іноземні лідери під час візиту в Київ зазвичай відвідують і навколишні містечки, які постраждали від окупації. От сьогодні, наприклад, Генсек Ради Європи була в Ірпіні, в Бородянці. Ви казали, що такі візити – це ініціатива самих гостей. Чи багато ще охочих відвідати ці місця найближчим часом? І які найбільші складнощі з організацією таких візитів? І, до речі, чи великим є ефект від них у переговорах подальших? В ефекті дуже великим. От ви згадали про пані генерального секретаря Ради Європи. Після відвідання цих містечок вона була на зустрічі з президентом України. Щойно ця зустріч завершилася, і пані Марія Печінович-Бурич поділилася президенту України враженнями від відвідань. І дійсно одразу ми почали говорити про те, що корисного могла зробити Рада Європи в контексті таких масових злочинів війни, які вона сама особисто побачила в цих містах. І говорили про те, що Рада Європи включиться у питання депортації великої кількості українців з тимчасово окупованої території. Вона обіцяла в цьому допомогти. Також такі питання, як дійсно фіксація злочинів і для того, щоб передача відбулася належним чином відповідній міжнародній судовій інституції. Тут Рада Європи меншу роль відіграє, ніж, наприклад, Міжнародний кримінальний суд, але також готова допомогти. Ну і, безумовно, спектр захисту прав людини, адже Рада Європи саме цим славиться, також було обговорено. Тобто юридичні аспекти фіксації злочинів і допомога постраждалим, в тому числі жінкам, в тому числі, якщо ми говоримо про депортацію, то це депортація дітей, які також, ви знаєте, депортуються з окупованих територій. В цьому всьому ми можемо розраховувати і на допомогу Ради Європи поруч з іншими організаціями. І ще одне питання. Україна заповнила опитувальник кандидата у члени ЄС. У Києві сподіваються отримати статус вже у червні. Натомість оцінки в Європі дуже різні. Від повної підтримки до відвертих сумнівів, як от, наприклад, від Австрії. Які у нас шанси, на вашу думку? І як можна переконати тих, хто ще сумнівається? Ну, дійсно, сьогодні був великий європейський день в Україні. Про другу частину опитувальника, про який ви говорите, президент України передав, скажімо так, віртуально під час відеоконференції з пані Урсулою фон дер Ляйн, яка відбулася декілька годин тому. Це дійсно важливо, адже ми закінчили таким чином свою домашню роботу. Перша частина опитувальника була, відповіді були заповнені за один тиждень. Друга частина, яка містила більш широкий спектр питань, а саме питань адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу, зайняла трошки більше часу в Україні, 3 тижні. Вагому роботу здійснив уряд України, і прем'єр-міністр, і пані віце-прем'єр-міністр. Вони зробили те, що потрібно було зробити, і вчасно, так, як обіцяв президент. Тому пані Урсула сьогодні сама особисто визнала, що тепер м'яч на боці Європейської комісії. До речі, вона бачила сьогодні, і її президент озвучив ту загальну кількість сторінок цих відповідей, 5 з половиною майже 1000 сторінок, і вона це сьогодні озвучила, я вона дійсно була під враженням, і озвучила цю цифру навіть у виступі своєму в Страсбурзі на конференції з питань майбутнього Європи, сказавши, що я сьогодні побачила, що зробила Україна, і дійсно майбутнє України лежить в Європейському Союзі. Тому м'яч зараз на посілі Європейської комісії, вони готують висновок, а далі, правильно ви говорите, буде позиція держав-членів щодо того, чи готові вони здійснити наступний крок, надати Україні статус країни-кандидата. З кожною країною, яка від якої це залежить, а це 27 держав-членів Європейського Союзу, Україна працює. Працює президент України під час своїх зустрічей, коли лідери приїжджають сюди під час своїх телефонних розмов, відеодзвінків. Працює уряд, працює офіс президента, вся команда. Тому, дивіться, час ще є.
ми знаємо, коли відбудеться заплановане засідання Європейської Ради. Дочекаємося, впевнені в цьому, позитивного висновку Європейської комісії, де не буде зауважень, де буде сказано, що Україна дотримується копенгагенських критеріїв членства, і впевнені, що отримаємо цей наступний крок. Я б не називав зараз жодні країни. Про Австрію багато говориться, інколи в медіа лунають певні повідомлення, а потім ці повідомлення спростовуються. Давайте не концентруватися, не шукати ворогів. Жодна країна в Європейському Союзі не проти членства України в Європейському Союзі в принципі. Позиція різниця щодо часу. На цій ноті завершимо, бо час, на жаль, закінчується ефіру. Будемо сподіватися, що в будь-якому разі все буде добре. 100%. Я вам дякую, що приєдналися до нашої розмови. Це був Ігор Жовко, заступник керівника Офісу Президента.